куди дівати контент. А, ну ти красуня, коротше, якщо немає куди дівати контент. Файньоцька. А що таке файньоцька? Надто файно. Носочки в'яжу дитячі. Ой, Мариночко, ти так мила. Ти коли-небудь заведи стрім і отак от у прямому ефірі пов'яжи. Це так прикольно, знаєш, і настрій створюється. Так, наче дочитала. Дочитала? Ну, хоча б один рядочок треба зв'язати. Бо ж так же ж бути не може, щоб за цілий стрім. А, ну хоча ми що там? Ми ж там щось робили вже в началі стрім. Ми вже молодці. Але все одно треба. Два, два, два. Ну, тут гаву не зловила. Два, два, два. Все, скрізь по два. В'яжемо, в'яжемо. Да, Мариночка. Це такий кльовий антистрес. Напевно, що найкращий в житті. Після молитви. Молитва – то найкращий антистрес. А потім у спокої, коли береш так гачок, чи спиці, чи що-небудь, і просто спокійно в'яжеш. Яка краса і спокій. А хто ще там є на зв'язку? Я бачу, що шестеро людей. Пишіть що-небудь, чи там циферки хоч поставте. Донеток неравнодушний. Якщо... Я теж купую все, що бачу. О, Мариночка, це якась халепа. Не можу встояти. Як бачу нитки, все, хоч плач. Всі нитки мої, все хочу, все дай. І мені здається, що і це зроблю, і це зроблю, і це зроблю. А потім приходжу додому і думаю, та в мене ж на це часу немає. Коли я це робитиму? Коли? Але ж хочеться. Надо. Оцей стан, коли просто надо в магазині. Він же не проходить. От то ти бачиш, або ж нові якісь прилади для в'язання. Або ж я коли побачила оцю основу, я її вперше в житті бачила, що можна отак обв'язувати. Я навіть не знала, як це робити. Я їх спочатку купила, ходила, і мені було так цікаво і приємно, просто що я її навіть просто в руках тримаю. І в якийсь момент я на Ютубі чи в Тіктоку, я навіть не знаю, де перше. Побачила, значить, об'язані ось ці моменти. І тоді така, о, мені таке треба, я таке хочу зробити. Тобто я купила, навіть не знаючи, що з ним робити. Таке буває зі мною. Просто мені було сподобалося візерунок, що робота така, знаєш. І я думаю, о, ну, дізнаюся щось новеньке. Десь в Ютубі пошукаю, як воно там називається і що з ним робити. Такі справи зі мною. Тікайте, рятуйтеся. Бо оце рукоділля, отак подивися, подивися, як хтось там щось робить таке гарне. І собі починаєш хотіти таке саме робити. Це взагалі страшна річ рукоділля, щоб ви знали, дівчата. Так, ось закінчується ряд. Тож наша програма мінімум буде виконана. Йой. О, мене споплюжили ряд. Ми молодці. Так.